Пошук цінностей та реліквій у центрі Одеси продовжиться навесні. Про це повідомив історик Андрій Красножон у своєму фейсбуці. Він та його команда археологів повернуться на Приморський бульвар, оскільки там ще могли лишитися артефакти та майбутні експонати. Науковці вже почали підготовку та складають план роботи. З настанням теплої пори року вони розриють частину тротуару, а також почнуть пошуки на нових локаціях. Нагадаю, у червні 2021 року фахівці Інститутів археології України та Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського намагалися віднайти залишки фортеці Хаджибей та дослідити культурні нашарування.